Якими будуть обмеження, вже починаючи від 13 березня в Польщі, про які повідомив сьогодні міністр здоров'я Польщі? А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам повідомити, що оновилися списки червоних та зелених зон в Україні, і Польща залишається і надалі в червоному списку. Більше того, кількість захворюваних в Польщі? В українському списку, як зазначається, зросла на 50%. Тому мрія, що Польща невдовзі повернеться до зеленого списку, ще напевно не здійсниться в найближчий термін. Ну а тепер друзі переходимо до найголовнішого, як повідомив на сьогоднішній прес-конференції Адам Нідзельський, міністр охорони здоров'я Польщі. Що всі обмеження будуть продовжені до 28 березня. І більше того, як ви пам'ятаєте, що в одному із воєвудств були серйозніші обмеження, де не працювали кінотеатри та готелі, ну і інші комплекси, і було навчання гібридове, то там також обмеження ці продовжуються від 13 березня, плюс до того, Ще в одному воєвудстві також впроваджуються ці обмеження, а саме в поморському воєвудстві. Ви можете побачити на картинці, як зросла кількість захворюваних за останній тиждень. І виходячи з того, що сказав міністр охорони здоров'я Адам Нідзельський, ситуація в Польщі не покращується, а лише погіршується. І невдовзі можливо таке буде, що третя хвиля в Польщі буде і знову все позамикають. Як наразі, то поки що все залишається без змін. Тут ви на картинці можете побачити, як наразі відбувається обмеження карантину в Польщі, і також він додав, що відтепер щотижня будуть відбуватися зміни відносно карантину. Нагадую, що до цього це було два рази на місяць. Ну і ви скажете, Сергій, для чого ти зняв це відео? А я вам, друзі, скажу: якщо ви уважно дивилися це відео, то ви могли помітити, що в двох воєводствах все-таки є зміни, а саме Поморське і Вармінсько-мазурське воєводства. Ви розумієте тих батьків, в яких діти будуть зараз навчатися гібридово? Вони не зможуть ходити до школи. Плюс власники басейнів, власники готелів, власники кінотеатрів або ж мереж кінотеатрів і тому подібне. Всі вони будуть у великому розпачі. Самі розумієте, ми не були на їхньому місці, тому нам важко це зрозуміти. Друзі, а яка ваша думка? Прошу написати її в коментарях під цим відео. Також не забувайте, друзі, ділитися своїми історіями відносно перебування на території Польщі, перетину кордону, відбування самоізоляції в тій чи іншій країні. За що ми будемо дуже сильно вдячні, адже ця інформація допоможе нашим співгромадянам. І також долучайтеся до нашої групи, нашій в Польщі, яка знаходиться у Вайбері. Посилання буде в коментарях під цим відео та в описі під цим відео. А вам, я, друзі, бажаю міцного здоров'я і до нового відео. Побачимось!